Антраль. Для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Власта Лазур, і до нашого ефіру долучився Єгор Чернєв, народний депутат фракція «Слуга народу», заступник голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, а також голова постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО. Єгоре, доброго дня. Чи чує мене Єгор? Бо я його не чую. Мабуть, ось поки я його представляла, він відпав у нас по зв'язку. Я сподіваюся, що секунда друга, і ми перенаберемо, і будемо говорити про євроатлантичні перспективи України. Але перш ніж ми приступимо до цієї теми, пропоную всім разом порадіти за Фінляндію, тому що ця скандинавська країна напередодні офіційно стала членом НАТО, і ми, безумовно, будемо говорити, як це вплине на альянс в цілому, як це вплине на Росію, яка дуже боялася, як ми пам'ятаємо, наближення кордону НАТО до своїх територій і взамін отримала ще більший кордон. І як це вплине на Україну і її, зокрема, очікування, євроатлантичні очікування. Фінляндія стала 31-м учасником НАТО, і це, безумовно, кардинально міняє безпекову ситуацію і в Північній Європі, і в регіоні Балтійського моря. Ось про це ми зараз будемо говорити. Єгор Чернєв вже долучився до нашого ефіру. Наскільки я розумію, Єгоре, чи чуєте ви мене? Так, доброго дня, власне. Так, мої вітання. Єгоре, ну ви раді за Фінляндію, що Фінляндія стала членом НАТО? Ну, абсолютно. І тут, знаєте, питання тепер фінляндізації грає іншими зовсім фарбами. Тому ми можемо бути тепер як Фінляндія, мовно кажучи. І я сподіваюся, що після Швеції буде якраз таки Україна 33-м членом НАТО. Так, спочатку 32-м має стати Швеція, так, яка насправді ми пам'ятаємо, що Фінляндія та Швеція одночасно відмовилися від нейтралітету, який десятиліттями панував у їхніх країнах. Через російську агресію вони вирішили, що НАТО – це кращий гарант їхньої безпеки. І ось ми бачимо, що Фінляндію взяли в НАТО, а до Швеції є там питання, ми їх зараз обговоримо. І ви знаєте, ось цього справді ще 2 роки тому не можна було і уявити, тому що навіть у самій Фінляндії і в Швеції ті самі абсолютна більшість суспільства виступала категорично проти членства своїх країн в НАТО. Ось, але російське вторгнення в Україну все змінило. Що членство Фінляндії в НАТО змінює кардинально в контексті безпеки в Північній Європі і в регіоні Балтійського моря? Ну, по-перше, ці країни, особливо Фінляндію, фактично змушували бути нейтральною. Той самий Радянський Союз. І тому це не те, щоб їхній був вибір, але вони були примушені. І знову ж таки, так, згідно з опитуваннями там 20-го, чи, ну, тобто до повномасштабного вторгнення, там була не досить велика підтримка вступу в НАТО, але вони не те, що були проти НАТО. Вони говорили про те, що їм вистачає свого озброєння. Насправді Фінляндія країна, яка має найбільшу кількість зброї на душу населення. Вони дійсно дуже багато зброї, які, ну, тому що вони знають, вони пам'ятають історію і знають, що таке мати агресивного сусіда. Більш того, давайте будемо відвертими, саме Україна допомогла зараз Фінляндії стати членом НАТО, тому що якщо б вони змінили свою думку до повномасштабного вторгнення і захотіли стати членами НАТО, я думаю, що біля кордонів Фінляндії одразу б сформувалося декілька бригад Російської Федерації, і почався би шантаж, почався би тиск на партнерів, ну і вся ця історія, як ми проходили щодо нерозширення НАТО або на схід, або і на північ. Зараз, розуміючи, що Російська Федерація, Кремль розуміє, що в них немає змоги та сил якось вплинути на цей процес, вони його відпустили і сказали, ну, в принципі, нам все одно. Хоча вони розуміють, що явно не все одно на збільшення на 1340 кілометрів кордону з НАТО. А тепер щодо посилення НАТО в Балтійському морі, перш за все, але після приєднання Швеції ще і в Арктиці, на яку мають свої плани і Китай, і Російська Федерація. Також там
важливий регіон, ну і звісно, що Канада там сім країн, які є арктичними. І там також великі суперечки. І там також посилюється НАТО. Не кажучи вже про Балтійське море, яке фактично стає внутрішнім морем НАТО, тому що там не так вже і багато залишається вод Російської Федерації, в якому вони себе також почували досить вільно, як і в Чорному морі, вважаючи, що це їхнє море. Ми можемо згадати інциденти в Балтійському морі і в тому числі Швецією з цим островом Готліб, і з тим, що вони під виглядом патрулювання як своєї газової труби займалися розвідкою в Балтійському морі. Ну, тобто там було багато провокацій. Зараз, я думаю, що їх якраз таки притиснуть до власних берегів, саме країни НАТО. І тут, звісно, що баланс сил змінюється кардинально. Якщо говорити про те, що від членства Фінляндії в НАТО отримає Україна і як зміняться українські євроатлантичні перспективи, я впевнена, що зараз буде дуже багато політичних заяв, в першу чергу від українських політиків на адресу НАТО, що, мовляв, ось дивіться, ви взяли Фінляндію там без ПДЧ в НАТО, візьміть і Україну, але ось тут, мабуть, треба бути справедливим і сказати, що за всіма параметрами, в принципі, Фінляндія була готова до НАТО. По-перше, там нульова корупція. Мабуть, почнемо з цього. По-друге, мабуть, там була і досвідчена навчена армія, і було необхідне озброєння, і ми бачили, я принаймні бачила на фінських ресурсах, як там виглядає ця вся оборонна інфраструктура, ну те, що вони показували, так? Тобто всі ці кроки, які лише від України вимагають і вимагали до повномасштабної війни, Фінляндія вже дуже-дуже давно зробила, і її членство в НАТО, це скоріше був такий політичний і суспільний консенсус всередині суспільства у Фінляндії. Тому ось, що нам тут реально очікувати, що нам дає, що Україні дає членство Фінляндії в НАТО, і як ми тут можемо оперувати, і чи можемо ми використовувати досвід Фінляндії, згадуючи його, коли черговий раз буде Україна звертатися до НАТО і просити візьміть нас також, так само, як ви взяли Фінляндію і Швецію? В історії розширення НАТО є абсолютно різні приклади і країн, які були на різних рівнях готовності до вступу в альянс. Ми можемо, звісно, що найсвіжіший приклад – це Фінляндія. І там, до речі, не нульова корупція, там вони займають друге місце, але дійсно там набагато нижчий цей показник, ніж в Україні. А щодо їхньої готовності, їхньої армії, як я вже казав, там дійсно дуже багато, через розуміючи там історичну ретроспективу, вони посилювалися і мають дуже багато озброєння. І звісно, що в них немає ось цього радянського досвіду, радянської історії формування армії, тому їм не потрібно було, знаєте, переоснащуватися. Тому тут також є плюс в тому, що вони досить швидко можуть інтегруватися в альянс. Але і ми зараз дуже швидко проходимо цей процес щодо стандартів НАТО саме в сфері оборони та безпеки. І ми озброюємося набагато швидше і набагато більше, ніж деякі армії країн-членів НАТО. Тепер повертаючись до того, що я сказав, що різні країни приходили на різних умовах і на різних ступенях готовності. Якщо ми візьмемо Румунію з Болгарією, то ці країни в 97-му стали членами НАТО, тоді ще не було ПДЧ. ПДЧ було введено в 99-го року. І тільки з 99-го року країни мали виконати ПДЧ, а потім ставати. Так ось, їх підтягували. Після членства в НАТО, після того, як їх прийняли в НАТО, їх підтягували до стандартів НАТО. Зараз нам пропонують і нам навпаки допомагають це зробити якомога швидше до вступу НАТО. І це безпрецедентно. Це про те, про що говорив Столтенберг, що вони розробляють довгострокову програму підтримки і модернізації нашої армії.
Тобто це не ПДЧ, це, умовно кажучи, наше власне домашнє завдання, яке ми маємо власними силами виконати. Зараз нам допомагають його виконати наші партнери. І це, я знову ж повторюся, це безпрецедентно. І це дає, знаєте, таку надію, що ми все ж таки досить швидко зможемо інтегруватися в НАТО, тому що, знову ж таки, є різні приклади шляху країн до НАТО. Деякі проходили шлях від отримання ПДЧ до членства там 2-3 роки, деякі 10-12 років. Але там були більш політичні питання, наприклад, та сама Північна Македонія, була претензія від Греції, як ви пам'ятаєте, щодо назви країни взагалі. Поки не змінили назву, Греція не погоджувалася взяти в НАТО цю країну. Ну, тобто, тут є у кожної країни власні якісь особливості вступу в НАТО. Я вважаю, що Україна може і отримає членство в НАТО в найближчій перспективі, але основним нашим ПДЧ є перемога в цій війні. Про ПДЧ як набір якихось вимог зараз мова не йде, окрім, як я кажу, перемоги у війні. Ми якраз таки на цьому наголошуємо, і в принципі ми бачимо, що партнери з нами погоджуються, тому Україна має всі шанси без ПДЧ, але з допомогою Альянсу стати 33-м, сподіваюся, членом НАТО. А якщо говорити про 32-го члена НАТО, ну потенційно 32-го, ось ми пам'ятаємо, що Фінляндія та Швеція разом подавали заявки на членство в НАТО. У Фінляндії погодили всі 30 країн НАТО, а Швеції, я так розумію, що проти не лише Туреччина, а й також Угорщина. В чому там проблема, які вимоги висувають ці країни Швеції і які перспективи? Чи можемо ми сподіватися, що в якійсь дуже близькому майбутньому Ердоган і Орбан якось змінять свої позиції? Ну, в даному випадку Орбан просто підігрує Ердогану. Це така командна гра, де чому Ердоган підігрує Орбану, тут Орбан Ердогану. Ердоган, взагалі, офіційна позиція, що мають видати, як вони називають, курських терористів, мають змінити, я маю на увазі Швеція, мають змінити законодавство щодо посилення антитерористичної політики, скажімо так. А насправді це більше торг про програми озброєння і взаємодії зі Сполученими Штатами. Тому що після того, як Туреччина купила С-400 у Російської Федерації, її викинули з програми по переозброєнню авіапарку F-35 Сполученими Штатами. І вони намагаються знову отримати ці контракти, отримати ці літаки і таким чином тиснуть на Сполучені Штати, що ну давайте повернемося до цієї програми і, можливо, ми розглянемо якісь поступки в питанні Швеції. Я думаю, що це питання вирішиться. Більш того, Ердоган має вибори наступного року чи цього року навіть. І там не дуже велика підтримка його. Тому тут може бути зміна влади в Туреччині і, можливо, інший підхід до цього питання, розгляду питання щодо вступу Швеції в НАТО. Добре, якщо говорити про вимоги, які ви ось сказали, що кожна країна мала свої вимоги, умови від інших країн, ви також сказали, що найдієвішим ПДЧ для України це буде її перемога у війні, але які ще умови і вимоги можуть бути висунені Україні в контексті там доєднання до НАТО в перспективі? Ну, дивіться, так як ми не маємо ПДЧ, і ми не розуміємо, що конкретно хочуть від нас партнери, я маю на увазі з технічної точки зору, тобто яким критеріям ми маємо відповідати, ми орієнтуємося на копенгагенські критерії, які нам висунуті офіційно щодо вступу до Європейського Союзу.
І ми знаємо, що дуже багато чого перетинається у вимогах Європейського Союзу. Це все ті самі країни, які входять в ЄС, такі входять майже в НАТО. Тому, наприклад, вимоги щодо рівня корупції чи антикорупційної політики, чи демократії, свободи слова, економічні вимоги і так далі, вони перетинаються. Вони перетинаються, тому ми якраз таки йдемо по євроінтеграційних реформах, законах, вимогах, і тим самим виконуємо на велику частину якраз таки вимоги і щодо вступу в НАТО. Є особливі вимоги, звісно, що які ми беремо з двох джерел, розуміючи, знову ж таки, що може бути необхідним. Перше джерело у нас є річна національна програма, яку ми виконуємо 15 вже там років. Із цієї програми, яка підписується і узгоджується кожного року з штаб-квартирою НАТО, що ще потрібно зробити Україні, наприклад, там гендерний баланс у війську. Ми вже навіть перевиконали його через те, що у нас дуже багато жінок у армії. Або реформа СБУ. Це також одна з вимог, яка потрібна, тому що СБУ має бути виключно спецслужбою, яка займається контртерористичною та контррозвідувальною діяльністю, а не економічною. Єгор, можна я одразу уточню? Наскільки я пам'ятаю, чинний очільник СБУ Василь Малюк, він негативно відреагував на перспективу, якщо в СБУ заберуть економічні злочини. Якщо ми говоримо в контексті вимог НАТО, економічні злочини мають забрати від СБУ. Абсолютно вірно. Більш того, я навіть пам'ятаю нашу з вами розмову минулого разу. Ви цитували Романа Костенка, а я був присутній якраз таки на цій нараді, і я задавав питання до призначення Малюку щодо реформи СБУ, щодо позбавлення СБУ невластивих функцій. Він запевнив, що так, він згодний з цим, що мають бути проведені всі необхідні реформи в СБУ, але зараз задіяні деякі співробітники у військових справах. Я маю на увазі там в тому числі і економічна контррозвідка. Тобто він погоджується абсолютно, що це має бути виключно спецслужба без невластивих її функцій. Але ми поки говоримо про різне бачення строків. Mm-hmm. Чи потрібно це робити зараз, чи потрібно це робити після закінчення війни. Ну, тобто, тому що ви розумієте, реформа СБУ і позбавлення функцій, воно ж чітко прив'язане до зменшення кількості співробітників СБУ. І зараз деякі співробітники СБУ, вони займаються не економічними питаннями, які займалися раніше економічними, а займаються оперативною роботою і в тому числі контррозвідувальною роботою. І тому тут питання балансу національних інтересів національної безпеки і ось цієї реформи, то, що вона має бути, це 100% всі погоджуються. І коли вона має бути, це питання вже, часу під час війни чи одразу після закінчення війни. Ось чому. Але реформа СБУ, вона цілком лягає в ці пакети вимог, так би мовити, від НАТО щодо відносно України і відносно її членства в НАТО. Ось вчорашня новина, буквально нічна, я би так сказала. Президента Володимира Зеленського запросили відвідати липневий саміт НАТО, який відбудеться у столиці Литви, Вільнюсі. І його, я так розумію, Зеленського вчора офіційно запросили на ось цій засідання комісії Україна-НАТО. І я подумала, що просто ж так, мабуть, не запрошують, хочуть щось таке готують для України на липень на цьому саміті НАТО. Чи це такий політичний жест, так би мовити, жест поваги запросили? Чи тут все-таки варто шукати якусь більш вагому причину? А ви знаєте, я думаю, що це взаємопов'язані речі. Не запросити буде дуже дивно. Да, у воюючі президента країни, що воює,
на саміт безпекового альянсу не запросити дуже дивно, а запрошувати просто, щоб проговорити те, що ми вже чули, також буде дуже дивним з боку альянсу і може призвести до зворотнього ефекту. Тому я думаю, що в хорошому розумінні цього слова зараз альянс в заручниках ситуації, тому що вони точно мають запросити Зеленського, і точно Україна буде центральною темою, а запрошувати просто, щоб проговорити, констатувати якісь факти, які зараз є без перспектив України, членства України, також буде дуже дивно. Тому я думаю, що так готуються. Я поки не розумію, яке буде формулювання в резолютивній частині саміту, але наші партнери точно розуміють і точно знають всі нашу позицію, всі ті меседжі, які ми передаємо, зокрема, і перш за все по лінії МЗС, ну і через парламент, що ми не хочемо чути політику відкритих дверей. Ми хочемо конкретно. Тезу, вічну тезу про те, що двері НАТО відкрито, ми дуже давно чуємо. Я тут просто, Єгор, хочу сказати, що якщо Зеленського запрошують на саміт НАТО просто, щоб так би мовити, проявити якусь повагу і нічого при цьому нового не запропонувати і не сказати, то це буде виглядати ну просто в рази дивніше, ніж би просто не запросили. Тому тут хочеться, звісно, якихось дієвих пропозицій. Я про це кажу. Я думаю, що все ж таки наші партнери, давайте так, я навіть не думаю, я знаю, що наші партнери працюють над формулюванням таким, яке з одного боку влаштує всі 30 країн, і всі 30 країн скажуть так, навіть Угорщина. А з іншого боку, це буде точно відрізнятися від постійної мантри про відкриті двері для України. Це не я думаю, що це не буде пряме запрошення. Але це буде конкретна перспектива, що ми і коли ми маємо отримати. Угу. Ну ось тоді зацитую вам публікацію Financial Times, яка написала про те, що видання написало про те, що НАТО не зможе запропонувати Україні членство найближчим часом. І за словами одного з дипломатів, якого цитують журналісти, лист України із заявкою на членство, це буквально цитата, лежить на столі. Ось, проте він ігнорується. Чи звучить це для вас якось несподівано, Єгор, чи ви і так це знаєте, що лист ігнорується? Ну, я б не казав, що він ігнорується, вони просто не знають, що на нього відповісти. Вони не знають, тому що немає на сьогоднішній день єдиної позиції 30 країн. Є країни, які нас абсолютно чітко підтримують, з ПДЧ, без ПДЧ, будь-яким чином бачать нас в альянсі. Є країни, які сумніваються, є країни, які орієнтуються на лідерів, наприклад, Сполучені Штати, чи Британію, чи Німеччину, чи Францію. А є країни, ось як Британія, Британія, Штати, Німеччина, наприклад, які не готові публічно висловитися. Тобто вони кажуть, що так, ми розуміємо, що ви хочете і будете в НАТО, але брати на себе роль лідера в просуванні цього питання ми не будемо. Я спілкувався з дуже багатьма представниками естеблішменту Сполучених Штатів з цього питання. І вони кажуть, дивіться, тут багато країн хочуть на нашій спині проскочити, не беручи на себе відповідальність, сказати, якщо Штати так, то ми тоді будемо також голосувати. Але це може призвести до внутрішнього протистояння Європи та Сполучених Штатів, тому що невизначена позиція Німеччини щодо України, я маю на увазі, вони за те, щоб ми були, але коли і на яких умовах, тут вже питання відкрите. Тому Сполученими Штатами, наприклад, це питання не педалюється, а без лідерства таких країн буде дуже складно просунутися далі. Але це, знову ж таки, питання часу і питання нашої перемоги. Коли ми покажемо, що загрози від Російської Федерації вже в минулому, то рішення будуть прийняті, я думаю, досить швидко.
Я думаю, що це його ілюзія. Загроза від Російської Федерації буде завжди. Якраз такі гарантії безпеки, як членство в НАТО, Україні для цього й потрібно, щоб протистояти цій загрозі, в якому б там сплячому стані вона не була, але це, мабуть, тема вже іншої розмови. Дякую вам дуже. Єгор Чернєв, народний депутат, Слуга народу, заступник голови комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, а також голова постійної делегації парламентської асамблеї Україна-НАТО, був з нами на зв'язку. Далі у нас будуть новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.